Народні депутати, я прошу вас, є вкрай важлива ситуація. Не можна зараз ставити якісь свої амбіції. Є запитання, ставлю на голосування. Прошу включити систему Рада. Прошу голосувати. 4170 постанову. Прошу голосувати. За 288, проти 0, утрималося 4. Не голосувало 34. Народ оголошує народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича головою Верховної Ради. Прошу зайняти